воєнно-прикордонного мистецтва. Цими днями в Україну, попри це звичайна традиція, п'ятий раз, завітало чудове свято – День українського воєнно-прикордонного. І сьогодні святкує Тернопіль. Історія розвитку цих музичних інструментів, хоча й відносно невелика, але вже має дуже гарну традицію. Адже баян-акордеон можуть виконувати найрізноманітніші твори – від перекладів органних та клавірних до складних творів учасних композиторів, а також академічну, естрадну та джазову музику. На сьогоднішній день в Україні сформувалися Київська, Одеська, Харківська, Донецька, Львівська школи баян-акордеонного мистецтва, які створили надійний фундамент для розвитку окремих регіональних шкіл, зокрема Тернопільська. Розвиток баянно-акордеонного мистецтва на Тернопільщині бере свій початок, знаєте, з 1958 року, коли в Тернополі було відкрите музичне училище. Серед тих, хто першими розпочав роботу у новоствореному навчальному закладі, були і викладачі відділу народних інструментів. Давидов Євген Петрович, перший директор музичного училища, Горбачова Олександра Пантелєєвна, Лисенко Михайло Васильович, Фелішенко Микола Іванович, Далекий Анатолій Миколайович, Максим Юрій Валентинович, Погребенко Валентин Васильович. Та, на жаль, так складається життя, що не всі вони є з нами дотепер. Тому я вас прошу вшанувати світлу пам'ять викладачів відділу народних інструментів, які немає з нами. Свято народного відділу. Ну і я, як сказав ведучий, теж пишаюся тим, що я є випускником саме Тернопільського музичного училища, відділу народних інструментів. Це п'яте поспіль у нас в Тернополі проводимо таке свято. І я вважаю це свято надзвичайно важливе, такий захід, надзвичайно корисний. Мені сьогодні хотілося принагідно теж занотувати, що такий захід мав би бути належно прорекламованим. Сподіваюся і звернуся з такою пропозицією до управління культури, до керівництва, щоб День українського чи свято українського баяна і акордеона ввели в план роботи і відповідно десь передбачили якісь кошти на те, щоб такий захід належно був висвітленим в засобах масової інформації.
Ви знаєте, сьогодні надзвичайно приємно бути на такому заході. Ну, перш за все, в цьому році із студентів народного відділу на всеукраїнський конкурс їздили 27 учасників, які брали участь в конкурсі. І 27 стали переможцями. Ну, це свідчить про той належний рівень, високий рівень професійної майстерності, яку прививають викладачі народного відділу. Ну, половина із переможців всеукраїнського конкурсу, звичайно, баяністи і акордеоністи. Це теж свідчить про те, що баянна і акордеонна школа в Тернопільському музичному училищі імені Соломії Крушеницької поставлена на належному рівні. Дуже приємно, що з року в рік бачимо на сцені випускників колишніх нашого музичного училища, відділу народних, саме відділу народних інструментів, які приїжджають тут, демонструють нам свою виконавську майстерність. Нещодавно, побувавши на нараді в Міністерстві культури, яка проходила в Національній академії, музичній академії, академії імені Чайковського, надзвичайно приємно був здивований, коли два наших випускники, брати Кравчуки, стали студентами Національної музичної академії, і ректор виступає на нараді і зауважує, що таких вступників, такого класу ми рідко маємо в академії. І рідко буває, що саме студентів першого курсу залучають до надзвичайно відповідальних концертів. Цей факт сам про себе говорить, що саме педагогічна робота і саме в правильному напрямку вона ведеться на відділі народних інструментів, і саме викладачі-баяністи, акордеоністи, які готують студентів Тернопільського музичного училища, працюють самовіддано, правильно і висококваліфіковано. Сьогодні теж принагідно хотів би подякувати всім викладачам відділу народних інструментів, без винятку, і ветеранам, і викладачам середнього віку, і наймолодшого, за ту плідну їхню вагому працю, жертовну працю, яка в більшій мірі знаю і переконаний в тому, десь побудована на ентузіазмі, бо приходиться працювати надзвичайно багато, щоб добитися вагомих результатів. Я хотів би теж сьогодні зауважити, що саме отакі заходи нам потрібні, надзвичайно потрібні, і сьогодні саме в цьому залі хотіло би бачити набагато більше викладачів шкіл естетичного виховання. Той рівень, який нам демонструє музичне училище, на той рівень ми орієнтуємо учнів шкіл естетичного виховання. Орієнтуємо тому, щоб кожна школа мала своє творче обличчя, щоб рівень виконавської майстерності зростав, щоб рівень зростав і навчання в школах естетичного виховання. Я сподіваюся, що настав той час, що на наступне свято буде тут цей зал буде переповнений, якщо не цей, то інші, але вони будуть переповнені, і тут мали би бути викладачі шкіл естетичного виховання. Як би не було важко, але ви всі творчі особистості, творчі люди вмієте переборювати ті труднощі, надзвичайно майстерно, обходячи гострі кути, але найважливіше показуєте результати своєї праці. Я сьогодні хотів би подякувати теж всім викладачам тут присутнім шкіл естетичного виховання, які саме готують баяністів, які підготували достойних баяністів. Бачу тут Андрія Андрійовича Канаса, привітайте його, тому що його саме йдеться про Кравчуків, це його випускники. Розпочинає програму ансамбль, так ми їх назвемо, в складі дует акордеоністів, студенти 4-го курсу Величко Андрій та Бурага Степан, клас викладача Ярослава Ящишина, а також студент 4-го курсу Петришин Василь та студент 3-го курсу Парашут.
Карл Дженкінс Паладіо, Іван Яшкевич, Вікторіо Монті, Чавиш. Thank you.
святі сьогодні присутній почесний гість, директор Інституту національного відродження імені Ігоря Герети, доктор педагогічних наук, заслужений працівник освіти України, професор Вигруш Анатолій Володимирович. Запрошую. Дякую за таке запрошення. Шановне товариство, Юрій Вітольович забув ще один титул додати. У вільній від викладацької роботи час я працюю в нього менеджером. Так що я хотів би побажати всій нашій творчій молоді таку групу підтримки, яка приходила чимось, чим могла, допомагала. Це завжди приємно. Я тішуся, що ми сьогодні зібралися в цьому залі. Та молодь ще побачить більші зали, більше телевізійних камер. Але найнині наші спільні дружні оплески будуть їм гарною підтримкою. І ви знаєте, що б ще хотілося сказати? В основі такого успіху ви бачите, що вже появляється та легкість, яка визначає майстра від мученика, який мучиться на сцені, то в основі цієї майстерності це багаторічна робота цих людей, яка не помітна, яку ніхто не бачить, камери не знімають. А вони, очевидно, рано, ввечері, день відшліфовують свою майстерність. Але скільки б ти годин не працював, ви зі мною погодитесь, як творчі люди, є ще одна маленька іскра, яку дуже важко навчити, і яку дуже важко передбачити. Це інколи одне речення, це одна думка, і коли появляється оця іскра, тоді появляється, пишеться справжній вірш, тоді пишеться справжня музика. Тоді появляється така виконавська майстерність. І щоб не затримувати вашої уваги, я почув слово, що тут знаходяться вчителі. Знаєте, ми їх так рідко згадуємо добрим словом. Так десь пройдуть роки, вже десь людина там зна на якому заслуженому відпочинку, тоді починають згадувати. От був вчитель, дуже вимогливий, який вчив, починають дякувати, інколи запізно. Мені б дуже хотілося, щоб зараз, поки тут ще немає майстрів сцени, поки діти ваші не тішуть вас радістю, щоб ви... У нас така гарна традиція, де з минулого року народилася. Привітайте гарними оплесками вчителів, які присутні в цьому залі. Вони того варті. Thank you.
Михайло Косачок, музичний момент. Thank you.
Мистецька Вікторія, студентка першого курсу, клас викладача Микришина Михайла Володимировича. Анатолій Марценюк, п'єса в стилі кантрі, «Поїтам на горі». Thank you.
пішов наслідування іспанському. Thank you.
Thank you.
зима. Thank you.
частині. Біля колиски і бай на горло.
четвертого курсу, клас викладача Турка Зиновій Романович. Віктор Малик, Тока. Thank you.
Радь Андрій, студент другого курсу, клас викладача СХАБ Наталія Романівна. Андрій Бизов, концертна фантазія. Ти – одесит, Мішко. Thank you.
результат, який причинив нас до найвищих стандартів виконавської майстерності. Я навіть боюсь назвати кількість найвищих нагород, які він здобував, будучи студентом музичного училища. Випускник класу Дмитришина Михайла Володимировича, а нині студент другого курсу Київської національної музичної академії імені Петра Чайковського Василь Кравчук. Фантазія на теми з опери «Кармен». Василь Кравчук. Thank you.
Михайло Дмитрищенко. Жорж Бізе, Родіон Щедрін, фінальна сцена із «Сюїти Кармен». Диригує Буранов Степан. Віктор Грідін їхав козак за Дунай.
Соліст Максим Панасик. Диригує лауреат міжрегіонального конкурсу диригентів студентів музичних училищ Харитонюк Тарас.
Дякую, що ви були сьогодні з нами на цьому святі. Надіємося, що шостий день українського баяна і акордеона не за горами, через рік ми знову зустрінемося. Студентам бажаємо, звичайно, що творчих успіхів. І викладачам доброго здоров'я, щоб ми так далі успішно працювали з нашими студентами. Дякую.